Вчора в нас з Денисом виникла суперечка щодо божевільних вчинків, які люди готові робити заради кохання. Так от, подібні зізнання у коханні, які важко пояснити логічно, можуть робити не лише дівчата. Тож, одного разу у Бразилії одна дівчина вийшла на вулицю і потрапила під зливу. Але з неба падали не краплі води, а справжні пелюстки червоних троянд. Виявляється, таким божевільним способом закоханий у неї хлопець вирішив зізнатися у своєму почутті. Він скинув на її будинок цілих 100 кілограмів троянд. Ось це справжній чоловік, молодець, справжній вчинок. Що ти очікувала іншої реакції? Серйозно, ну молодець. Ні, написати на таксі, звичайно, що виходь за мене, і воно їхатиме десь, не знаю куди, це краще, набагато. 100 кілограмів троянд. Він міг її травмувати. Слухай, ну він же не пакет скинув, а пелюстки, вони так розсипались. Я сподіваюся на це. Чому не можна було просто купити троянд подарувати? Чому не можна було купити щось більш коштовне їй подарувати? Слухай, уяви собі, ти йдеш вулицею, ну йдеш собі така на роботу, наприклад. Так, я думаю, що Катюша саме так іде на роботу. От, і тут пелюстки починають падати з неба. Ну це дуже романтично, це неймовірно, мені здається. Молодець. Ну, не знаю. Пишіть нам, які неймовірні вчинки заради кохання робили ви, а, власне, які робили герої наступного сюжету неймовірних історій кохання, розкаже вже наша Олександра Литинська. Володимир Вернацький – науковець і матеріаліст. Взагалі не збирався одружуватися і не розумів сенсу кохання доти, доки не побачив її. Наталію Старицьку – інтелектуалку, дочку відомого державного діяча. Вона відвідувала петербурзький гурток народної літератури, який заснував Вернацький. З'ясувалося, що обоє мали схожі погляди на життя і суспільство, тож науковець, недовго думаючи, зголосився якось провести Наталю додому. Дорогою юнак освідчився. Дівчина взаємністю не відповіла, проте дозволила листуватися з нею. Відтак Вернацький поїхав до Фінляндії для продовження наукової роботи і написав їй про свої почуття. «Який важкий цей час був для мене, ви не можете навіть уявити собі. Нарешті, після однієї розмови з вами, я відчув, що все точно увірвалося в мені, що зникли, зблідли усі колишні мрії, усі колишні бажання. Як у лихоманці не пам'ятаю, де вештався я кілька годин містом, і повернувшись додому, я кілька годин пролежав без пам'яті. Тоді я усвідомив, що усе покінчено, і що переворот у мені стався». Старицьку лякала рішучість Вернацького. Вона остерігалася пов'язувати з ним своє життя, бо почувалася надто старою. Наталя була старша за шанувальника на 3 роки і вважала, що через різницю у віці чоловік її колись покине. Щоб назбирати досить аргументів та переконати дівчину у своїй відданості, молодому науковцеві знадобилося 4 місяці. Справили весілля на початку вересня 1886 року. За рік жінка народила хлопчика. Вагітність і важкі пологи підірвали здоров'я Наталії Єгорівни. Було вирішено відправити її на лікування на європейські курорти. Сам Володимир Іванович теж не лишився вдома, вивчав кристалографію у Німеччині. Розлука подружжя тривала майже рік, і весь час вони надсилали одне одному довжелезні листи. Вернацький сповіщав дружину про свої успіхи і поразки, про свої відкриття у науці та, певна річ, про сум за коханою. Наталія Єгорівна була науковцеві не просто дружиною та близьким другом, а й музою і надійним помічником. Жінка займалася господарством, бавила дітей і стежила за тим, щоб коханому комфортно працювалося. Досконале знання кількох іноземних мов дозволяло їй допомагати чоловікові із пошуком матеріалів. Також вона перекладала і коригувала наукові роботи Володимира Івановича. Без дружини Вернацький вже не уявляв свого життя. І надалі, під час тривалих геологічних експедицій, завжди писав їй листи. За час подружнього життя їх назбиралося понад 1000. Наталія Єгорівна пішла з життя 1943 року, перебуваючи з чоловіком в евакуації у Казахстані. До останнього єдиним сенсом її життя був коханий. Вернацький пережив дружину трохи більш як на рік. Одна з останніх наукових робіт Володимира Івановича про стан простору в геологічних явищах на фоні зростання науки ХХ століття вийшла з присвятою пам'яті коханій жінці, з якою вони прожили душа в душу та думка в думку понад 56 років.